Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Наразі говоримо про таке. Підробка ковід-сертифікатів та порушення норм карантину у транспорті та сфері обслуговування Дніпропетровщини. Про це говоримо з Іваном Семенюком, заступником начальника відділу дільничих офіцерів поліції ГУНП в області. Іване, вітаю вас. Доброго дня. Щодо підробки з ковід-сертифікатів, так, що відомо, скільки виявлено ознак такої підробки на сьогодні в області? З моменту перебування Дніпропетровщини в червоній зоні карантинних обмежень поліцейськими Дніпропетровщини виявлено 13 таких фактів виявлення підробних сертифікатів, але один факт – це було повідомлення небайдужого громадянина про те, що він виявив в інтернет-мережі сайт з продажу таких документів. Інші 12 фактів – це сертифікати, яких при скануванні яких їх не було в базі. Тобто проводилось сканування спеціальним програмним забезпеченням, яке показало, що ці сертифікати, можливо, є підробленими. Про те, підроблені вони чи ні, ми можемо говорити лише після експертного дослідження в рамках кримінального провадження. Тобто ви їх, це були папірці, тобто ви їх забрали? Вилучали. Вилучили на експертизу? Так, а потім слідчий призначає експертне дослідження, після проведення якого вже буде дана відповідна оцінка. Скажіть, будь ласка, які це міста Дніпропетровщини? Ми бачили про Кам'янське інформацію. У Кам'янському наразі 9 таких фактів. 3 факти є у Криворізькому, у Криворізькому районному управлінні та у Синельниківському відділі. І у Дніпровському районному управлінні 1 факт такий виявлений. І нагадайте, яка відповідальність лежа за підробку ковід-сертифікатів? Відповідальність передбачена не лише для тих осіб, які підробляють сертифікати та збувають їх з метою отримання якогось прибутку, але й для тих осіб, які використовують підроблені документи. Наразі відповідальність – це штраф для тих, хто виробляє, він трошки більший, це до 17 тисяч гривень. Для тих, хто надає такі довідки, це 850 гривень. Також, що за той злочин передбачено арешт до 6 місяців або позбавлення волі до 2 років. Якщо я не помиляюсь, 3 дні тому Верховна Рада підтримала в першому читанні проект змін до Кримінального кодексу, який планується доповнити статтею 321 прим. 3. Це стосується підроблення не лише ковід-сертифікатів, а й взагалі медичних документів щодо щеплень проти інфекційних хвороб, особливо небезпечних. І там передбачена відповідальність для медичних працівників, які вносять таку інформацію, і передбачена відповідальність для осіб, які виробляють такі документи. І там штрафи набагато більше для медпрацівників, це від 34 тисяч до 170 тисяч. І плюс позбавлення волі до 3 років. Для тих, хто виробляє, там штраф трошки менший, до 85 тисяч гривень. Ага, ось такі. Так, такі зміни. В першому читанні підтримано народними депутатами. Будемо чекати на відповідні зміни. Ще таке питання. Ви сказали, що поліцейський сканує, так, цей сертифікат. Я правильно розумію, сканується за допомогою спеціального планшету QR-код, чи як саме перевіряють на місці? Поліцейські забезпечені планшетними логістичними пристроями, на яких встановлено відповідне програмне забезпечення, за допомогою якого і сканується QR-код. Але не всі сертифікати мають QR-код. Для цього ми розповсюдили серед особового складу зразки документів, як вони повинні виглядати, для того, щоб хоча б візуально визначати, чи містить цей документ підробку чи ні. Тобто поліцейському набагато простіше відсканувати в додатку дії, ніж перевірити папірець. Але не всі документи паперові містять QR-код. Так, від чого це залежить, це вже зовсім не до вас питання. Це не до нас питання, так. Давайте перейдемо до перевірок. Як зараз популярно говорити, рейдів. Як багато поліцейських так перевіряє в області кав'ярні, ресторани, цю сферу обслуговування? Ну, щоденно нами створюється від 80 до 100 мобільних груп, до складу яких входять 20 представників Держпродспоживслужби, представники Укртрансбезпеки.
поліцейські працюють зранку і до пізньої ночі, особливо якщо це стосується вихідних днів, тому що, як ми всі знаємо, більшість розважається, ну, як правило, на вихідних днях. Так? Вже здійснено більше 8,5 тисяч таких перевірок, і переважна більшість, звісно, це заклади громадського харчування, це кафе, бари, ресторани та суб'єкти господарської діяльності, які здійснюють свою діяльність в сфері торгівельного та побутового обслуговування населення. Дві третини перевірок – це саме ці суб'єкти. Також перевіряються торгівельно-розважальні центри, спортивні зали, фітнес-центри, басейні, продовольчі, непродовольчі ринки, заклади, які надають послуги з розміщення, готелі, ну і таке інше. Що стосується виявлених правопорушень, то більше 2,5, майже 2600 правопорушень виявлено. Знову ж таки, майже 2000 правопорушень – це порушення маскового режиму. 1934 постанови винесено поліцейськими та складено 659 протоколів за частиною першої статті 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також поліцейськими здійснюється контроль за дотримання карантинних обмежень на автомобільному транспорті. Перевізників перевіряємо. Як тут, до речі, перевіряємо? Ну, дивіться, особлива увага, звісно, що приділяється перевезенням у кількості більше, ніж передбачено технічними характеристиками транспортного засобу. Так? Це ви кажете, наприклад, про стоячих людей, так, у маршруті? Звісно, так, тому що це візуально значно легше визначити, аніж наявність у пасажира сертифікату про вакцинацію. Так? Всього лише маємо 7 протоколів адміністративних за перевезення у міжобласному сполученні пасажирів без сертифікату. Це з 18 жовтня. Так, спочатку. З моменту перебування. Це мало, я правильно розумію? 7, так, але 7. Ми говоримо лише про міжобласне сполучення. Так, на внутрішніх перевезеннях в автомобільному і залізничному сполученні таке рішення може бути прийнято лише коли регіональна комісія ТБНС може прийняти таке рішення. Коли вони таке рішення приймуть, тоді ми будемо контролювати і наявність у пасажирів сертифікату під час здійснення внутрішніх регулярних та нерегулярних перевезень. Давайте нагадаємо, які у нас штрафи за відсутність маски в транспорті, громадських місцях. За відсутність маски у нас передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 170 до 255 гривень. При цьому у червоній зоні ще заборонено перебування без маски у підземних переходах, закладах освіти, закладах охорони здоров'я, на зупинках громадському транспорті. Але при цьому не внесені зміни до Кодексу України про адмінправопорушення, так? Тому відповідальність у вигляді штрафу від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Що стосується порушень суб'єктами господарювання карантинних обмежень, то так, передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 17 тисяч до 34 тисяч гривень для фізичних осіб і для посадових осіб від 34 тисяч гривень до 170 тисяч гривень. Що говорити за приблизну тенденцію, наприклад, нам з 18 числа по сьогоднішній день? Чи стали люди більше носити маски? Чи стало більше, наприклад, тих самих сертифікатів вакцинації? Ну, ми можемо говорити лише про те, що кількість людей, які вакцинуються, збільшується, так? Але для цього повинен пройти певний проміжок часу, для того, щоб ми говорили про якийсь результат. Що стосується виявлених правопорушень, то, в принципі, ці порушення близько 100 в день – це стабільна кількість. Близько 100 в день? Ще так. Раз уточнюю, в області? В області, на території області, так. В області. А як часто поліцейські стикаються з агресії від людей? Ну, от саме, які можуть бути реакції негативні від людей при проханні перевірити сертифікат вакцинації? Ну, дивіться, ну, особа, яка вчиняє правопорушення, вона несе відповідальність. І в неї вже буде таке негативне ставлення до поліцейських, тому що ми, ну, змушені притягувати її до відповідальності, так? Ну, насправді, таких випадків небагато. Ми намагаємося також проводити роз'яснювальну роботу серед населення про необхідність, в першу чергу, дотримання протиепідемічних норм, а вже потім, скажімо так, виконуємо
свої функції в частині притягнення до відповідальності. Викликати, наприклад, поліцію діалогу, щоб такі конфлікти, наприклад... Поліція діалогу у нас застосовується під час масових заходів. Угу. Таких ситуацій у нас ще не було. Тобто таких тому поліцейські ще самостійно ще так справляються. Ось така ситуація. Щодо Дніпра, так, наприклад, як багато там правопорушень, я розумію, що ми вас запитували статистику лише по області, але от якщо порівнювати з областю, так, в Дніпрі більше поліцейських, більше рейдів? Ну, звісно, це ж є обласний центр, це стосується не лише Дніпра, але й міста Кривого Рогу, так, там найбільша кількість населення проживає, тому, звісно, там і більша кількість і виявлених правопорушень, і більша кількість проведених заходів. Ще хочеться запитати про роботу ринків, так, продовольчих. Як вони регулюються, які там зараз норми? Там повинні бути всі маски, всі масках, чи от як? Масковий режим масковий. Обов'язковий для всіх. Незалежно від того, зелена зона карантину, жовта чи червона. Додатково до обмежень, є обмеження зеленої зони, є обмеження жовтої зони. Додатково до цих обмежень застосовується обмеження червоної зони. Тобто масковий режим обов'язковий для всіх. Щодо вакцинації, жінка, яка працює на... Так, на базарі вона повинна бути вакцинована або ні, яка от продає. Якщо це не продовольчий ринок, то так. А якщо продовольчий, то... Дивіться, ну, насправді, як написано в постанові Кабінету міністрів, що на період, коли встановлено червоний рівень протиепідемічної небезпеки, забороняється приймати відвідувачів певними суб'єктами. Там є перелік суб'єкти, і заклади громадського харчування, там і фітнес-центр, все, що ми перераховували, те, що ми перевіряємо, так? Але ці обмеження не застосовуються за наявності у відвідувачів документів. Це негативний тест полімеразної ланцюгової реакції або негативний експрес-тест на визначення антигену коронавірусу, які зроблені не більше як за 72 години до відвідування. Потім це сертифікат міжнародний, внутрішній або іноземний про отримання вакцинації однією дозою однодозної вакцини та двома дозами дводозної вакцини. Або довідки, що підтверджує, що особа перехворіла коронавірусом, яка буде підтверджена в мобільному додатку «Дія». За відсутності цих документів приймання відвідувачів заборонено. Ось така ситуація. Добре, ще таке питання. Я розумію, що ви не скажете по відсотках. Чи часто буває таке, що питають у поліцейських теж паспорт вакцинації або якийсь документ у відповідь? Чи бувають такі випадки? Якщо не помиляюсь, у нас 90% поліцейських вакциновані, а всі інші невакциновані з поважних причин – це або перенесена хвороба. Або протипоказання. Або протипоказання, так. Але 90% поліцейських всі вакциновані. Навіть я сьогодні прийшов до вас до ефіру, у мене, будь ласка, є. Ой, покажіть, будь ласка, так. Туди. Так. Кому цікаво. Тут, бачите, теж QR-коду немає, але якщо дії в мене все є, підтверджується і сканується. Так що, ну, ми повинні бути, скажімо так, подавати приклад, тому що, ну, як ми можемо перевіряти дотримання карантинних обмежень, якщо ми самі їх не дотримуємося. До речі, якщо все ж людина у відповідь питає у поліцейського, чи є в нього сертифікат, чи повинен він показати його або ні? Ну, як такого обов'язку немає, але я не бачу в цьому нічого складного. Якщо поліцейський покаже особі, яка його запитує про те, що в нього є сертифікат про вакцинацію. Мені ж це було нескладно. І нагадайте, будь ласка, чим регулюється наразі робота поліції, бо багато, да, в інтернеті є блогерів, які пишуть блогерів, але дивіться, да. Ну, можна будь-який законодавчий акт трактувати на свою користь. Не по-іншому, а на свою користь. Багато хто пише, що там немає у поліції повноважень, немає в статті 23 Закону України про Нацполіцію повноважень перевіряти сертифікати. Ну, мені вибачте, там немає і не написано, що ми повинні перевіряти дотримання правил, наприклад, благоустрою. Так, там чітко про це не написано, але в частині першій чітко зазначено, що поліція здійснює профілактичну та превентивну діяльність
яка спрямована на запобігання вчинення правопорушень. Якщо розшифрувати цей перший пункт дослівно, так, поліцейський, перебуваючи на службі, бачить, що працює суб'єкт господарювання, якому заборонено приймати відвідувачів на період червоної зони карантину. Що він повинен зробити? Притягнути особу до адмінвідповідальності, правильно? Відповідальну, яка порушує певний нормативний акт. Але при цьому йому говорять, що ми можемо працювати, тому що у нас персонал і відвідувачі вакциновані. Поліцейський повинен або спростувати, або довести цей факт, або спростувати. І вже за цими результатами або скласти протокол, або... Зрозуміло. Останнє питання щодо торгівельних центрів. Чи повинен там охоронець стояти на вході, перевіряти сертифікати, або ж вже власне власники магазинів, так, працівники повинні на вході перевіряти, або і там подвійна перевірка повинна бути? Насправді є, що в нас постанови головного санітарного лікаря, який є заступником міністра охорони здоров'я, які, ну, мало хто читає, а там чітко зазначено, що відповідальність за дотримання протиепідемічних заходів покладається на власника або адміністратора закладу. Саме закладу. Тобто, якщо ви не можете забезпечити дотримання протиепідемічних заходів, будь ласка, не працюйте, як це передбачено постановою Кабінету Міністрів. Дякую вам за сьогоднішню важливу і актуальну, надзвичайну на сьогодні, так, інформацію. Говорили про підробку ковід-сертифікатів, так, та порушення норм карантину у транспорті та сфері обслуговування Дніпропетровщини. Говорили з Іваном Семенюком, заступником начальника відділу дільничих офіцерів поліції ГУНП в області. Я також ще раз нагадую, що наш прес-центр працює з умовами, так, з дотриманням карантину. А саме, до нас прийти ви можете, якщо у вас є сертифікат про вакцинацію, негативний ПЛР-тест, зроблений не раніше, ніж за 72 години, експрес-тест на визначення антигена, зроблений не раніше, ніж за 72 години, або ж є довідка про одужання від COVID-19 з порталу «Дія». Будь ласка, бережіть себе та своє здоров'я. З вами була Анна Гарбанчук. Побачимось.